Людмила Пилипівна разом з іншими вірянами сьогодні прийшла до храму на урочисту літургію, щоб помолитися та освятити свічки. Пенсіонерка вірить, освячена свічка володіє чудодійними властивостями. Запалюємо тоді, як негода, коли гром, злива там, все. А то ще, якщо і вдома якісь неурядиці є, буває, що дуже тяжко, або людина хворає, або що, все теж запалювати. 10 свічок освятила і Валентина Яківна. Жінка також не сумнівається, що освячені свічки в день стрітення допомагають у скрутних хвилинах. Цілий рік ними користуюся, ставлю свічечки, щоб де не ікони. Я вірю. Вірю, що вони допомагають. Мені допомагає. Я віруюча людина і вірю в це. Священнослужителі наголошують, освячену свічку можна запалювати не лише у тяжкий час, але й щоденно. Головне, аби людина не забувала про молитву. Читаються особливі молитви на освячення свічок. Ці свічки ми запалюємо під час наших молитв, вечірніх, ранішніх молитв. Особливо ми їх запалюємо під час пошесті, може якоїсь поганої погоди або коли є скрутний час. І в такі часи запалюється ця свічка, але з молитвою, бо без молитви нема ніякого сенсу запалювати цю свічку. У день свята стрітення віряни згадують біблейську подію, яка уособлює зустріч людства із Богом. На 40-й день після народження Ісуса Христа Діва Марія принесла дитину у храм до праведного Симеона. Це був старець, який передрік появу на світ Спасителя і чекав на зустріч з ним понад 300 років. Симеон прожив надзвичайно довго, значно більше людського віку. Симеон, прийнявши на руки Богодиття Ісуса із Назарета, відразу впізнає в ньому Сина Божого і довгоочікуваного Спасителя світу. І ось він усвідомлює все. Збулося. Дочекалися. У народному побуті цей день здавна вважався зустрічю зими із весною. Наші предки пов'язували цей день із надією на потепління. Вважається, якщо 15 лютого сонячна погода, то морози незабаром пройдуть і весна буде ранньою. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.